На території Києво-Печерської лаври незабаром з'явиться надгробний пам'ятник князю Костянтину Острозькому. Макет презентував засновник фонду «Рідна країна» народний депутат Микола Томенко. Останні півроку українські та литовські експерти обрали кращі ескізи серед запропонованих. Зупинилися на проєкті двох скульпторів із України та одного із Литви. Надгробний пам'ятник виконаний у стилістиці Ренесансу із рожевого мармуру. Саме так виглядала могила князя Костянтина у 1597 році. Однак на початку Другої світової війни її було знищено. За словами Миколи Томенка, після громадських обговорень надгробний пам'ятник встановлять в Успенському соборі на території Лаври. Фінансуватиме цей проєкт меценат. Для нас абсолютно очевидно, що як ми ініціатори, литовці і українці, очевидно, будемо залучати наших колег з Європейського Союзу, щоб це місце належним чином появилося, відновилося і обрамлювало Успенський собор і Києво-Печерську лавру.